Нік Вуйчич – сьогодні справжня легенда. Він зумів надихнути безліч людей на неймовірні звершення та втілення мрій. У Ніка, як у кожної успішної людини, є свої секрети життєвого успіху. Один із них – завжди ділитися своїми власними почуттями та страхами з тим, кого любиш. Це допоможе бути відкритим та не накопичувати негативні емоції. Далі, радить Нік, всі проблеми потрібно розглядати як перевагу в майбутньому, адже кожні випробування несуть нам урок та досвід, плоди яких пожинаємо з часом. Коли у вас поганий настрій, завжди співайте. Нік каже, що його це завжди рятує від депресії. Наступне правило – аби щось знайти, важливо продовжувати шукати. Це допоможе вам стати більш наполегливим та витривалим у житті. Вуйчич також запевняє, ми всі недосконалі, але маємо ділитися дорогоцінними дарами, якими володіємо. Потрібно лише зазирнути у себе і побачити світло, яке чекає, щоб засяяти на повну силу. Людські стосунки – величезна сила. Вдячність, бажання діяти, співпереживати та прощати – опора для позитиву у житті. І останнє, якщо ти ніколи не бачив дива, стань дивом для інших.